Формадол. Забудь про головний біль. Я вже трішечки підсолодив собі життя ось цим тортиком від Валентини Хамайко за сімейним рецептом родини циганників. Дуже смачно, дуже легко і нагадує таке легке суфле. Ну, в принципі, так само, як і сукня Бейонсе. Ви розумієте, їхав зараз на роботу і всі говорять. По радіо я чую розмови про цей її виступ, який коштував, до речі, 25 мільйонів доларів за 50 хвилин. Щосекунди вона заробила 6 тисяч доларів. І от третину цього виступу вона була в наряді у сукні від українського дизайнера. Зараз буде повний ексклюзив. У нас на зв'язку зірка останньої доби, я думаю, що останнього десятиліття, це відомий український дизайнер Іван Фролов. І от, Іване, доброго ранку. Іване, привіт, раді бачити. Доброго ранку. Раді бачити. От три рази змінила Бейонсе сукні протягом виступу. Одна з них була твоя. От скажи, будь ласка, як відбулася ваша комунікація? Як це все сталося? Ну, безперечно, до нас звернулися стилісти, і так розпочалась наша комунікація. От, але більш таких ніяких подробиць, на жаль, не можу розповісти. Але в цілому ви мене назвали зіркою, але безперечно, у нас на сьогоднішній день зірки просто всі і кожен, хто продовжує робити свою справу, незалежно від того, що нам доводиться переживати. І, звичайно, для нас, для нашого бренду, це велика можливість була використати таку подію, як вихід Бейонсі вперше за такий довгий час, для того, щоб на всіх світових шпальтах знову з'явилася сім'я України. І, звичайно, ми не могли не скористатися такою можливістю, тому зараз навіть в коментарях для всіх світових ЗМІ ми завжди акцентуємо увагу на тему того, що відбувається в нашій країні і в яких умовах створювалася ця сукня, тому що вона відшивалася на нашому виробництві в Києві, в Україні, нашими українськими майстрами, під сиренами, інколи без світла, вручну, і тому це можливість наша комунікувати і нагадувати про те, що війна не скінчилася, український народ сильний, ми продовжуємо боротися, і ми обов'язково переможемо. Іване, ну, по-перше, тебе дуже вітаю. Я не знаю, бачиш, нас не бачиш. Це Ігор Гордієв, ти мене надягав на молодість. Слухай, я, знаєш, я просто відкриваю Фейсбук, я бачу не лише жіночі відгуки, а я була до Бейонсі, а я був до Бейонсі. Крім того, що ти ще раз говорив про Україну, ти нашим людям дав великий поштовх, насправді. Тому що ти до такого масштабу рівня вже підріс, що це просто, це геть зараз важливо всім відчувати. Страшенно тебе з цим вітаю, просто пишаємося всі тут, абсолютно з лаштунками люди, всі. Ти скажи, будь ласка, у тебе ж була комунікація з Бейонсі самою. Ти ж примірки знімав, якось воно було, що вона казала, а ти їй, а собака гаркав, ну це все, ну розкажи, ну як? Яка вона? Я можу сказати єдине, що їх команда це, звичайно, надзвичайні професіонали, які знають толк в роботі, і мені дуже приємно, що такі люди такого рівня, такого масштабу, і сама Бейонсі обрала наш наряд. Це надзвичайна подія для нас. Ну, ти з нею бачився, Іван, ти з нею бачився ж, правильно? Ні, не бачився. Ага, тобто це такі примірки були здалеку, менеджери приходили, ага, отак у нас відбувається. Ми ж взагалі не знаємо, як у нас відбувається, знаєш, це ж таке. Ну, але все ж таки, друзі, не обійшлося у цій великій бочці меду без маленької ложки дьогтю, бо всі помітили, всі це обговорюють, що одна з перчаток, оці довгі такі рукавички, які на ній були в твоєму наряді, вона чи то спадала, чи вона постійно його поправляла, з вуха повипадали ці монітори, Бейонсе нервувала, а одна секунда 6 тисяч доларів. От як так сталося? Це якийсь провтик дизайнерів, чи це недолік костюму? Поясни ситуацію. Я можу пояснити це тільки тим, що це живий виступ.
І такі маленькі дрібниці, які стають, тільки доказують, що це живе виконання. І може статися все, що завгодно. І така дрібниця, як на мою думку, як сповзаюча по руці рукавичка, це навіть красиво, і щось в цьому є такого привабливого, і навпаки додало якогось такого справді вайбу нового, і правда, це живий виступ, і показує, наскільки професійна Бейонс, що в цій ситуації вона просто додала іншу хореографію, іншу емоцію дала, і справилася, абсолютно не змінився її вокал в живому виконанні, і для мене це просто приклад майстерності, а в живих виступах завжди відбувається щось, якщо це живе виконання, живий перформанс. Технічно могло статися що завгодно, на жаль, це ніхто ніколи не дізнається. Тобто це не дього, це ми змінюємо цю фразу на таку спецію. Це причинка, яка покращила страву насправді. Це я вже як кулінар кажу. А ось дивися, у нас модель є Ігор Гордєєв. Це ж для тебе відома вже людина. От кілька років тому він на 50-му фестивалі «Молодість» був у твоєму наряді. Що спільного було між Ігором і Бейонсе? Іване, вибач, ти просто мусиш відповісти. Це така забаганка, Кості, вибач. Знаходь спільного. Мені дуже приємно, я дуже пишаюся, що того ювілейного року ми були офіційним партнером кінофестивалю «Молодість», і нам дісталась можливість попрацювати з такими чудовими ведучими, з акторами. Так, тому я думаю, що в першу чергу спільного – це професіоналізм, і на сьогоднішній день, мені здається, це найголовніше – залишатися професіоналом і робити свою справу незалежно ні від чого. Не відспавши рукавички, ні від тих обставин, які з нами стаються. Це правда, це навзаєм, вона спасибі величезне. Єдине, що, знаєш, не можу запитати вже як журналіст, сорі, сприймай як хочеш, можеш не відповідати. Але ми знаємо суму, яку отримала Бейонсі. Ти щось за це отримував? Гроші я маю на увазі. Чесно кажучи, не очікував цього питання. Я точно можу сказати, що я отримав багато задоволення, і всі інші питання, можливо, я їх навіть не обговорював і не маю до них ніякого ставлення. Я створював сукню, створював ідею, а інші питання займаються інші члени моєї команди. Інтрига, інтрига. Ну, все ж таки, сума має цінність, ця сукня? Скільки вона коштує? Чи це теж таємниця? Ну, Костя про собі вартість питає. Чесно зізнаюся, я навіть не знаю, скільки коштує, тому що для Бейонс мені нічого не шкодувало. Мені завжди, насправді, у нас концепція в бренді завжди така. Ми ні для кого нічого не шкодуємо, ми завжди працюємо на результат. Тому, на жаль, я маю таку розкіш, що цим займається моя команда, і для них дуже важливо, щоб я реалізував 100% свою ідею, а вже їхні турботи зробити так, щоб ми війшли в собівартості, в бюджети, це стосується і наших колекцій, і будь-яких костюмів для будь-кого, кого ми створюємо. І для нас завжди, насправді, немає різниці, це зірка першого ешелону, чи це просто наш клієнт. Ми завжди працюємо на 100% для кожного однаково, тому що людські серця, вони однакові, і людські емоції, вони у всіх однакові, і всі хочуть бути красивими і щасливими, і це наша робота, робити такими людей. Ну тому Іван Фролов такий бренд, який є, от власне такий. Іване, слухай, ти стежиш за тим, що відбувається, ти відчуваєш це все, твоє виробництво зараз фактично в тривогах працює. А це не може не вплинути на моду, та? Тому що мода змінювалася під час Першої світової війни і Другої світової війни. А як у нас змінюється замовлення і бачення клієнтів, і твоє бачення як дизайнера в Україні і за її межами? І чи є різниця? Безперечно, різниця є. І, звичайно, нам сьогодні, ми бренд святкового одягу. І ми, на жаль, нам зараз на сьогодні в нашій країні не до свят. Якщо не сказати ще гірше, що для нас кожен день на сьогодні, на жаль, це травма. Але тому ми для того, щоб підтримувати нашу команду, підтримувати існування бренду, зараз активно працюємо на експорт. Але, звичайно,
попит великий, колосальний, а зараз до українських брендів, до всього українського. Але мені дуже подобається, що все одно наші клієнти в Україні, вони, звичайно, зараз це не на часі, але всі готуються і мріють. Ми часто чуємо в коментарях навіть сьогодні під постами, що обов'язково всі хочуть готувати свої сукні до перемоги, до того дня там, єдиного і найжаданішого для кожного українця, а мені здається, для кожного світу, коли ми переможемо і всі зможуть вдягнути святкові яскраві сукні на честь цього свята. Іване, зовсім скоро ми думаємо, що ми з тобою побачимось наживо або отак от поговоримо через прямий зв'язок, і ти даш конкретні рекомендації і своїм клієнтам, і не своїм клієнтам, як вдягатися на День Перемоги. Добре? От обов'язково. Прям... Дуже чекаємо на цей момент. Лайфхаки прямо. Прям лайфхаки. Іван Фролов, ми дуже тобі вдячні і вітаємо страшенно, обіймаємо і тиснемо руку. І просто, ну, це великий успіх. Молодець, але не покидай ще нас одну секундочку. Ваня, скажи, будь ласка, хто ти за знаком зодіаку? Опа. Скорпіон. Скорпіон, ну ось уважно подивися, будь ласка, зараз наш ефір, або послухай, бо зараз астропрогноз. Я дуже тобі дякую. Особисто в моєму рейтингу ти дуже підвищився, тому що це підтвердження тези, що скромність прикрашає людину. Іван Фролов, а ми дивимося астропрогноз. Не тільки людину, а й скорпіон особливо, да. А скорпіони такі. Вань, дякую. Улюблений сніданок з 1+1. О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1+1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку. На 1+1 Україна.